Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Далі коротко про головні теми випуску. У Новому Бузі ветерани антитерористичної операції мітингували під стінами міської ради. В Миколаєві почали ямковий ремонт Варварівського мосту. Інгульський міст розводили сьогодні в Миколаєві. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Новому Бузі ветерани АТО та члени їх сімей зібрались на мітинг. Півсотні людей вимагали у міського голови прискорити вирішення питань, пов'язаних з наданням житла, а також в будівництві пам'ятника героям Небесної Сотні. У цьому будинку житлова площа 38 квадратних метрів. В ньому мешкає 8 людей. Найменший Тимофій показує, де сплять його братики і сестричка, всі в одній кімнаті. Я тут, а тут Юсик, а тут Даня, а тут Рома. Тімочка, а чия це кімната, синок? Дєцька. Найстарший з дітей багатодітної родини – 26-літній Станіслав Гончаренко. Він ветеран АТО, пішов на фронт у першу хвилю мобілізації. Там отримав контузію. Зараз хлопець працює вантажником в торгівельній мережі, допомагає батькам, молодшим дітям. Має і власну родину. Вже 5 років вони очікують від держави якесь житло. Поки нічого, крім пустих обіцянок. Що ви хочете? Щоб чага здвинулася. За мною хлопці стоять і всі ж питають, що ж то. Дають тобі там, дають. Там же ще ми. Поки не звигається. А це Інна, дружина Станіслава. Вона інвалід дитинства. Змалечку оперує ноги. Зараз 23-річна дівчинка прикута до ліжка апарата Мілізарова після чергової операції. Прогнози лікарів, каже, невтішні. Кажуть, якщо цей апарат не допоможе і всякі лікарства, то тоді прийдеться тільки ампутувати, бо... Ну. Ви виділи матеріальну допомогу цій родині? Так, виділена, да, матеріальна допомога в розмірі 3000 гривень. Згідно вже перерахували, комісії. Бо мені не дзвонилися, ще не сказали, що вони зараз отримали до кошти. Бухгалтерії, я думаю, що там ті кошти вже повинні бути. Інна говорить, їх не отримали. До того ж, сім'я Станіслава Гончаренка перша в черзі на поліпшення житлових умов. Але ніяких пільг, як ветеран АТО Станіслав, відколи повернувся зі Сходу, не отримував. Так само, як і інші учасники бойових дій, які живуть у Новому Бузі. Півсотні людей прийшли під міську раду пікетувати. Надання житла особам, які перебувають в черзі на обліку на отримання житла в міській раді. Надання матеріальної допомоги на лікування та ремонт житла учасникам бойових дій та членам їх сімей щорічно визначеної суми. Забезпечення твердим паливом. Компенсація вартості проїзду учасникам бойових дій в сумі 110 гривень в місяць, так як це було прийнято по території Миколаївської області. Чому за всі ці роки не вирішили питання жодної сімей, що стоять на квартирному обліку, мер каже, фінансували інше. Ми визначали різні варіанти, тому в тому числі тут прозвучало, що і колишні гуртожитки, які сьогодні не використовуються, теж передбачити для житла. От підняли, да, дійсно, Міністерство агропромислового комплексу володіє таким майном, але там дуже проблематично його отримати. Це п'ятиповерхова будівля, яка можливо було використати для придбання і облаштування житла учасникам. Але тоді виникло питання серед самих учасників, що, наприклад, ну, я хочу саме будинок, хтось хоче квартиру. І оця різнобарвність самих і емоційність, вона привела до того, що ми не визначились конкретикою. Інна Гончаренко говорить інше. Її родина визначилась. Багато ми обійшли. Ми варіантів 10 так підібрали. Ну, ми... Дзвонили йому, він каже, вибирайте. Ми вибирали з Георгіївною, ми ходили, дивились житло. Ну, є варіанти, вже готові, ну, обіцянки, і крім них нічого. В Новому Бузі три ветеранські спілки учасників АТО. Вони підписали меморандум про співпрацю, аби вирішити проблему житлом. Ветерани вимагають надати нерухомість до 1 червня 2019 року першим 5 сім'ям з черги. Всього в ній 47 родин. Домовились з міським головою про робочу зустріч 22 квітня. На ній працюватимуть представники ветеранів АТО, голови громадських організацій. Всі ці терміни можливо посунути з приводу вирішення питання. У нас близько 400 сімей стоять на
квартирному обліку, в тому числі 44 – це учасники АТО. З натовпу викрикують: нещодавно мільйонним коштом відремонтували будівлю міськради. Дійсно, з 2016 року на ремонт витратили 2 мільйони. Про це свідчать закупівлі з Прозоро, де на вікна витрачають 95 тисяч, а послуги з ремонту системи опалення протягом року замовляють двічі, витрачаючи понад 120 тисяч гривень. Прописаний і жив в Новому Бузі. Прописаний я жив в Новому Бузі, і я звертався до міського голови, щоб з його допомогою будинку, в якому я мешкав, там дах просто-напросто провалився, замінити його тим шифером. Я звертався, коли перекривали дах міськради, за непотрібним шифером, але мені відмовили, і шифер в задовільному стані пішов нужденним. Грошей немає і на дрова для ветеранів АТО. Сергій Гулько – один з мітингуючих. Йому 57 років, він 44-й в черзі. Каже, максимальна допомога від міськради, яку він отримав за весь час, відколи повернувся з окупованих територій – 300 гривень. Ну, це блок сигарет, звісно, виходить. Такої сильної, ну, це, що тільки дають до 9 мая там, допомоги. А так, щоб хтось нас збирав, нас розмовляли з нами, що то нам предлагали, що то робили. Такого немає відношення. Я вважаю, що відношення до атовців не сильне взагалі. Аби повноцінно реалізовувати соціальні пільги, ветерани АТО пропонують розробити та затвердити програму «Турбота» на найближчі 10 років. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві розпочали аварійний ямковий ремонт дорожнього покриття Варварівського мосту. Подробиці дізнавалися кореспонденти Суспільного. На Південно-Бузькому мосту попереджувальні знаки. Працюють люди та техніка. Після вчорашньої наради за участі керівників міста та області «Укравтодору» доручили здійснити ремонт дорожнього покриття мосту. Дощі закінчилися, осадки закінчилися, тобто вже можна працювати. Ми сьогодні терміново приступили. Я думаю, що десь за тиждень ми зробимо ідеальну проїзну дорогу через Варварівський міст. Поточного ремонту для цього має вистачити. Я думаю, що це буде невеликі суми. У нас в Миколаївській області ремонт один з найдешевших в Україні. Десь ми оцінюємо в 450-500 гривень за метр квадратний. На сьогоднішній день вистачить ямкового ремонту для забезпечення безперебійного, безпечного проїзду. З 11 години ранку перед в'їздом на міст працює бригада патрульних. Регулюють рух транспорту. Патрульна поліція забезпечує безпеку дорожнього руху, тому що зараз проводяться ремонтні роботи на Варварівському мосту. Правопорушень не було, патруль знаходиться до кінця ремонтних робіт. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець говорить, не тільки дорожне покриття мосту, а й сама споруда у аварійному стані. Одною з головних причин вважає рух вантажного транспорту. Ісполком прийняв таке рішення, що з 19 апреля... Виконком прийняв таке рішення – з 19 квітня обмежити рух по мосту транспортних засобів тонажністю більше 20 тонн. Таке рішення є. Але до цього рішення необхідно також розробити схему руху, тому що ми, по суті, перекриваємо державну трасу. Необхідно пояснити водіям, власникам транспортних засобів, куди в об'їзд їхати цим машинам. Розглядається питання через Вознесенськ їхати. Ми розуміємо прекрасно, що у Вознесенську теж міст недовговічний. І враховуючи, якщо пустять весь потік транспорту туди, то можемо і там міст зруйнувати. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдержи теж вважає ключовим питанням створення альтернативного маршруту для руху великогабаритного транспорту. Із тим, що це міжнародна дорога. У зв'язку з тим, що це міжнародна дорога, окрім рекомендації служби автомобільних доріг, окрім рекомендації місту, при проєктуванні капітального ремонту або реконструкції мосту необхідно передбачити розділ схеми об'їзду. Тому що це достатньо серйозний документ, оскільки він стосується не тільки Миколаївської області. Також, враховуючи серйозність та складність питання, ми надіслали листи, я їх підписав, в «Укравтодор» на пана Новака, щоб також вони посприяли щодо вирішення цього питання. Валентин Гайдаржи говорить, що треба жорсткіше контролювати рух вантажівок та встановити габаритно-вагові комплекси. Як же було рекомендовано УТБ? Також рекомендували УТБ розмістити перед містом ГВК і знайти місце з боку або Н-24, або Н-11.
Цього року капітальний ремонт мосту розпочато не буде. У найкращому випадку у цьому році буде тільки готова проєктно-кошторисна документація на ремонт мосту. І ми вже будемо приблизно розуміти, яка сума необхідна для його ремонту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 12:30 у Миколаєві розвели Інгульський міст. Рух автомобілів було перекрито на 45 хвилин. На годиннику 11:48. Рух мостом поки доступний. О 12:10 дорога вже недоступна. О 12:30 частину мосту підіймають. На сьогодні на Інгульському мосту здійснюється капітальний ремонт електричної частини. Сьогодні здійснювали калібрування датчиків повороту і технологічний підйом на запасному приводі від дизель-генератора і на запасних насосах, які ніколи за незалежної України не запускалися. Сьогодні ми зробили цю роботу. Вона дуже була успішною. Ми тепер сподіваємось, що все буде добре. Підйом крила вдалося здійснити не з першої спроби. Дмитро Сідлецький говорить, неполадок у механізмі немає. Це технологічне питання. Стосувалося калібрування датчиків розвороту. Все відбулося за планом та згідно з штатним режимом. Перевірку завершили, крило мосту опустили, рух транспорту відновився. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває місячник добровільної здачі зброї. До поліцейських відділень жителі області приносять вогнепальну нарізну, гладкоствольну зброю, вибухонебезпечні предмети та речовини, а також саморобні пристрої для відстрілу гумових куль. Місячник добровільної здачі зброї триває двічі на рік – у квітні та жовтні. В цей період відсутня кримінальна та адміністративна відповідальність за здачу заборонених пристроїв та предметів. До органів Національної поліції Миколаївської області здано 49 одиниць зброї, яка незаконно зберігалась у громадян, з якої це 41 одиниця гладкоствольної зброї і 6 одиниць нарізної. Також здано близько 700 боєприпасів, тобто патронів різного калібру. Для того, щоб зареєструвати нелегальну зброю, потрібно визначити її модель та марку. Якщо в людини немає певних документів з магазину, тобто це є офіційний документ, на підставі якого люди можуть оформити на себе зброю, наприклад, є вітчизняного виробництва або пострадянського простору, то ці моделі дуже швидко визначаються. А є дуже багато зброї, яку було завезено після війни, і вона, наприклад, ще довоєнна, і ось ці моделі тяжче встановити. Незареєстрована зброя потрапляє до громадян різними шляхами. Переходить у спадок, людина може знайти її на вулиці або придбати в мережі інтернет. Є й легально переоздоблена зброя з вогнепальної нарізної на гладкоствольну. Йому знімають нарізний ствол, ставлять гладкоствольний, який не стрільне бойовим патроном з ПМу. Тому що патронник не дозволяє, туди патрон не влізе бойовий. І замінюють бойову пружину, ставлять пружину слабкішу, яка не зможе виконати ті дії, коли стріляв бойовий ПМ. Потім її відстрілюють і проводять низку експертиз. Відбувається це також в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Якщо громадянин її зареєструє, то відстрілка має відбуватись кожні 3 роки. Те саме роблять і з усією зброєю перед тим, як вона потрапить на полиці магазинів. У разі, якщо зареєструвати добровільно здану зброю, відмовляються, її утилізують. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до 30 квітня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники ліквідували пожежу на нафтопереробному заводі за адресою вулиця Залізнична у селищі Горохівка Вітовського району.
За викликом прибули відділення 4-ї та 16-ї державних пожежно-рятувальних частин. Чергова зміна оперативно-координаційного центру, дослідно-випробувальна лабораторія Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Полум'я охопило територію площею 100 квадратних метрів. Загорілася установка для переробки мазуту. Під час вибуху отримали опіки 5 чоловік. Карета швидкої медичної допомоги направлені до центральної районної лікарні. Від ДСНС залучалося 11 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. На місці події працювало декілька бригад швидкої екстреної медичної допомоги. До Миколаївської міської лікарні номер 3, до відділення комбустіології, госпіталізовано 5 постраждалих. У них усіх опіками покрито десь 12-15% тіла. Це обличчя, руки та коліна. Стан їх задовільний. Загрози життю немає, зараз з ними працюють фахівці, надають цю необхідну медичну допомогу. Протягом 15 хвилин рятувальники ліквідували пожежу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївському обласному будинку художньої творчості відбулося відкриття 11-го міжнародного юнкорівського зльоту засобу масових комунікацій сьогодні і завтра в рамках 22-го міжнародного конкурсу шкільних медіа. 16-річний Дмитро Чоприна представляє на конкурсі Миколаївську молодіжну газету «Країна творчості». Працює в газеті 5 років. Розповів, чому обрав саме друковані медіа. Газета все ж таки дає більше переваг для творчості, тому що все ж таки в газетній журналістиці я можу всі свої творчі задуми виплатити. Журналістика стала не просто моїм захопленням, а вже частиною мого життя, адже кожного дня я живу за девізом журналіста «Не дня без рядка або спостереження». Цьогоріч на участь у конкурсі подали 2087 конкурсні роботи. Захід існує з 1997 року. Журналіст Гліб Головченко розповів, як розвивався конкурс. Він розвивався від спочатку регіонального, про який ми згадували, 97-го. На початку 2000-х він став регіональним для півдня України. І потім він після 6-го року стає національним. У 2017 році він стає міжнародним конкурсом шкільних медіа. І сьогодні ми з вами маємо 2087 конкурсних заявок, 457 навчальних закладів і всі області України. Так що ми мріємо, що наші українські юнкори є найкращими. У конкурсі 27 номінацій, а «Народ Дим» представляє Харківську дитячу телестудію «Мов Продакшн». Привезли декілька робіт, одна з яких – про булінг. Мама, грозова туча, все время хмурилась, сдвигала брови, когда что-то было не по ней, и сверкала глазами, когда солнышко вставало у меня на пути. Папа Гром любил погреметь, чтобы другие тучи не забывали о нем. И хотя характер у тучкиных родителей был немного скверный, она их все равно любила. Оце зараз дуже важливо для сучасних підлітків. Вони всі потерпають від булінгу, або навіть самі стають булерами. Зобразили те, як булять маленьку дівчинку, і це було не досить складно, тому що в нас немає саме акторської гри, тобто там більше показана саме ситуація, і вона близька. Я зіграла роль матері цієї дівчинки, якої булили, і я її як оберігаю. На сцені нагородили викладачів юних журналістів. За професіоналізм та самовіддану працю значний внесок у розвиток медіа-освіти. Лауреатам 22-го міжнародного конкурсу шкільних медіа вручили дипломи. 19 квітня відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання новина випуску. На все добре.